серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Друзі, вітаю всім, доброго ранку, слава Україні, слава нашим силам оборони і смерть російським окупантам. Розпочинаємо новий ефірний день і тиждень у студії 24 каналу. Працює для вас Андрій Дрозда. Далі будемо говорити про найважливіші новини сьогоднішнього ранку, понеділка, 19 лютого. Отож, наші повітряні сили знищили усі шахеди над Україною, які запускали росіяни. Ця атака була нечисельною, на щастя. Ну і також рекордними є втрати росіян за минулу добу на фронтах, окрім того, що понад 1200 окупантів знищено, ще і літак також в активі наших військових. Також будемо сьогодні говорити і про міжнародну політику, про підсумки Мюнхенської безпекової конференції, також візиту, поїздки президента України Зеленського до країн Європи і зустрічей, підсумки зустрічей із ключовими нашими партнерами за кордоном. Ну, а ще триває епопея навколо смерті Навального і відмови путінського режиму віддавати тіло опозиціонера рідним Навального. Власне, про те, як ця ситуація впливає і на міжнародну політику, і на ставлення до Росії, теж будемо сьогодні спілкуватися і говорити. Отже, далі поговоримо про оперативні новини сьогоднішнього дня. Новини найактуальніші станом на ранок 19 числа. Отож, стосовно шахедної атаки по Україні цього ранку, маємо дані про те, що 4 ударні БПЛА типу шахед було знищено на Харківщині або над Харківщиною. Цієї ночі запускали їх із Білгородської області. Ну і, власне, навідмінно спрацювали захисники неба якраз в районі Харкова і збили усі ці дрони, всі ці шахеди. Більше в інших регіонах не було зафіксовано подібних атак, на превелике щастя. Бачимо, що відносно нечисельною була ця атака, але добре, що була вона відбита. Росіяни, власне, зараз сконцентровують свої атаки на окремих об'єктах, окремих регіонах. І бачимо, що масштабні масовані удари, комбіновані удари ракетами і дронами, вони чергуються із такими локальними нальотами дронів в окремих регіонах, в окремих областях. Що стосується фронту, у нас, власне, після відходу українських військ із Авдіївки продовжуються бої в тому ж районі, на Донеччині, вже поблизу Ласточкіного. Росіяни прагнуть розвинути свій успіх і просунутися якнайдалі на захід. Зараз, власне, відбувається фактично оборона цього району, цього відрізку фронту, вже на інших рубежах захисних. Про те, що нестача боєприпасів, затримка із західною допомогою дозволила росіянам досягнути успіху і в Авдіївці, також розвинути, власне, свої наступальні дії на кількох інших напрямках, пише і Інститут вивчення війни. Вони згадують про 3 щонайменше напрямки, де росіянам вдалося наростити свою присутність і тиск на оборонні українські позиції. Власне, про це поговорили відверто і у Мюнхені, у виступі, в промові президента Зеленського лунала ця інформація, ці наголоси стосовно того, що будь-яка затримка, тим паче на такий тривалий термін, вона призводить до змін на фронті. Зараз же у звіті нашого Генштабу мова йде про найактивніші бойові дії, окрім того, що Авдіївка згадується, але також і на Запорізькому напрямку. Там було за минулу добу відбито найбільше штурмів ворога, зокрема біля Роботиного. Ну і, власне, про 14 атаки штурмів ворога біля Роботиного згадують у нашому Генштабі. Саме там найактивніше штурмували станом на неділю окупанти українські позиції. Ну і бачимо, що ці атаки відбувалися із застосуванням також бронетехніки. Степи біля Роботиного у Запорізькій області добре відомі обом сторонам, оскільки влітку там відбувався активний такий наступальний рух чи контрнаступальний рух українських сил. Ну і, власне, вдалося біля Роботиного цей плацдарм і сформувати в ході успіхів українських військових. Зараз же бачимо, як вже зупиняють російські штурми на цьому відрізку фронту. Наші військові накривають ворога артилерією, касетними боєприпасами. Ну і знищено було за останні 2 доби величезну кількість бронетехніки ворога саме у Запорізькій області. Там зараз такий після Авдіївки був зафіксований черговий ворожий спроба, напевно, що так і можна назвати, штурмувати, атакувати і проламувати фронт. Ця спроба була невдалою завдяки успішній обороні наших військ.
крім роботиного, згадують також про значну кількість ворожих атак і на Донеччині, якщо біля Авдіївки 3 атаки за минулу добу було зафіксовано в районі Ласточкиного і Первомайського, тобто взяли певну паузу росіяни після того, як окупували Авдіївку і зализують, так би мовити, рани після втрат в ході битви за Авдіївку, адже втрати у росіян там колосальні, про це пишуть і міжнародні оглядачі так само, там від більшості бригад і полків, від більшості з'єднання, їх близько двох десятків, які були застосовані в ході битви за Авдіївку, в якраз особового складу у цих підрозділах залишилося подекуди менше половини вже за підсумками боїв, битви багатомісячної за Авдіївку. Поруч на Мар'їнському напрямку біля Новомихайлівки теж ворог доволі активний, 12 атак було зафіксовано за минулу добу. Що стосується території Росії, то є у нас повідомлення із Брянщини, там поблизу Брянська лунали вибухи, місцеві канали пишуть про атаку БПЛА, однак офіційних повідомлень з боку російського Міноборони чи місцевої влади поки що не надходило, поки Брянський район чи Брянська область – єдиний регіон Росії за цю ніч, де було повідомлено про появу БПЛА, принаймні на місцевому рівні, на рівні місцевих телеграм-каналів і місцевих мешканців, які повідомляли про вибухи, про бавовну там, однак будемо з'ясовувати наслідки цієї атаки. Це коротко те, що стосується у нас фронту. Ми ще будемо розбирати ситуацію на фронті детальніше згодом із гостями нашого ефіру. І, власне, поговоримо також детальніше про втрати ворога. З інших новин важливих, які надходили, власне, вчора, впродовж дня. І, очевидно, ця тема буде ключовою увесь цей тиждень в українському інформаційному просторі. Це блокада кордону з боку Польщі. Як ми знаємо, ситуацію не вдається ж ніяк вирішити на міжурядовому рівні. Були зустрічі у нас і на високому рівні між президентом України і також прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. Зусилля, які продовжуються, власне кажучи, цей конфлікт вирішити. Однак польські, скажімо так, фермери, будемо їх так називати, хоча там не лише фермери задіяні, а просто такі польські, скажімо так, політики, популісти і активісти, які до них долучилися, от вони, власне, посилюють блокаду польсько-українського кордону і вже взялися і за залізничні переїзди. Як бачимо, довелося втручатися польським правоохоронцям, поліції. Однак вчора, власне, відбулася спроба заблокувати саме залізничні переїзди, колії через кордон. Зрештою, польські протестувальники, мітингарі і декларували раніше, що вони перейдуть до тотального, повного блокування кордону. Отже, на пункті пропуску Дорогуцький Ягодин відбулася спроба заблокувати рух вантажних потягів. От бачимо, як ходять буквально по коліях ці блокувальники, завели також техніку сільськогосподарську, аби заблокувати ці колії. Ну і довелося втручатися вже правоохоронцям з польського боку. Кажуть, що вони розблокували наразі рух вантажних потягів. Сподіваємося, що такі акції не будуть повторюватися регулярно, але це лише сподівання. Реальність заяви і декларації якраз організацій, які займаються блокадою, не доволі таки радикальні. В даний час, от якраз проїзд поїздів відбувається в штатному режимі, як повідомляє Українська прикордонна державна служба. Ну і також є проблема з пропуском вантажівок, звичайно, зокрема на цьому пункті пропуску, на автомобільному пункті Дорогуцький Ягодин, та й в інших пунктах пропуску теж є ця проблема. Подекуди взагалі заблоковано на абсолютно 100% рух вантажних автомобілів, фур так званих, їх не пропускають, причому не пропускають не лише якісь товари, які можуть зачекати в черзі, але також у ході цієї масштабної акції протесту перед Дорогуцьким, зокрема, польські блокувальники не пропускають і інші вантажі, що важливо, не пропускають, зокрема, і ті вантажі, які псуються швидко або є небезпечними, легкозаймистими, наприклад, тощо. Що і всупереч обіцянкам цих мітингувальників, які обіцяли подібні вантажі якомога швидше пропускати, поза чергою цього не відбувається. І в Державній якраз прикордонній службі України акцентують на тому, що
за останній час кордон, принаймні на цьому пункті пропуску, який ми згадували до Рогузьких годин, не перетнула жодна вантажівка, в тому числі і з особливими вантажами. Рейсові автобуси нібито проїжджають без черг, хоча є така небезпека, що коли блокування стане тотальним, а принаймні на 20 лютого польські мітингарі анонсували таку тотальну блокаду, то можуть, власне, постраждати абсолютно всі, хто прагне перетнути кордон, в тому числі пасажири і різноманітних автобусів, рейсових, які між державами виконують такі маршрути, такі рейси обслуговують. Отже, надалі, власне, бачимо, що польські акції протесту, вони загалом нібито вписані в загальноєвропейські подібні протести, де протестують проти рішень Брюсселя ввести певні нові обмеження, правила контролю над виробництвом агропродукції. Однак, власне, блокування кордону між державами – це таке окреме польське ноу-хау, адже наполягають мітингарі, блокувальники на тому, що українське зерно виробляється за іншими правилами, воно, відповідно, дешевше, воно демпінгує їхній ринок. І оця теза є ключовою у цих блокадах. Ну і наголосимо на тому, що у цих протестах, в цих блокадах задіяні активно польські популісти-політики, представники партії Конфедерації та інших політичних сил, які точно не назвеш прихильними до України. Саме вони у польському сеймі завжди штовхають таку антиукраїнську критичну риторику, ну і часто просто займаються дуже такими різкими маніпуляціями. Тож будемо стежити за цією темою, оскільки очевидно, що і сьогодні, і завтра лише загострюватися буде ця блокада і набувати все нових і нових проявів. Ну, тим часом президент Зеленський підвів певні підсумки Мюнхенської безпекової конференції та своєї поїздки до Європи. Власне, Зеленський згадав про те, що зустрічі були із європейськими лідерами, з американською делегацією, доволі таки результативними. Є, власне, укладення угод про гарантії безпеки для України між різними державами і Україною. Є також, власне, обіцянки наших західних партнерів надавати Україні озброєння. Навіть доволі такі конкретні пропозиції, які вже реалізуються. Можемо послухати фрагмент зі звернення президента Зеленського стосовно того, чого вдалося досягти у Мюнхені і також у ході різноманітних зустрічей із нашими західними партнерами. Мюнхенська безпекова конференція – дуже результативна участь цього року. Наш український погляд на світовий порядок денний був підтриманий партнерами. Я провів перемовини з лідерами Данії, Нідерландів, Чехії. Маємо рішення про додаткову підтримку. Також з лідером Азербайджану. Як завжди, хороша продуктивна розмова, яка може зміцнити обидва наші народи і увесь регіон. Зустрівся з прем'єр-міністром Бангладеш, з президентом Гватемали, окремо американські партнери. Розмова з президентом Байденом, дуже важливі акценти, і, зокрема, про Авдіївку, і необхідність продовження принципової і достатньої підтримки України. Власне, окрім зустрічі із американськими представниками в Мюнхені, йде мова, зокрема, про віце-президентку Камалу Харріс і держсекретаря Антоні Блінкена, також телефонну розмову з президентом Байденом, яку виокремив у своєму зверненні президент Зеленський, власне, згадав про неї. Ще важливо також згадати про зустрічі з президентом Чехії Петром Павлом, який відзначився останніми днями резонансною, надзвичайно, заявою про те, що Чехія знайде снаряди для України, при тому у великій кількості є можливість, і Чехія за цей час домовилася, то й накопичила запаси снарядів і 155 міліметрів калібру цього натівського і інших калібрів, і йде мова, зокрема, про 300 тисяч снарядів одного калібру і загалом 800 тисяч усіх калібрів для України. Якщо західні партнери знайдуть гроші, знайдуть фінансування, аби, власне, ці угоди покрити, то Чехія може гарантувати фактично передачу такої кількості боєприпасів, снарядів для України. Ну що ж тепер, власне, залишається усі пазли скласти докупи, аби ця угода запрацювала. Наразі дуже важливі слова пролунали, що снаряди фізично є, адже раніше стояло питання про те, що їх немає фізично, що їх треба виготовити, і усі європейські компанії, концерни, державні і приватні також працюють ніби в цьому напрямку, нарощуючи таке виробництво, але не встигають за попитом, не встигають за фронтом, який
в Україні спалюються снаряди із величезною швидкістю. На цьому сенсі якраз сотні тисяч снарядів, про які говорить чеський президент, в минулому генерал, військовик, це дуже важливі слова, адже очевидно, що можна забезпечити Україну і можна було раніше забезпечити Україну достатньою кількістю снарядів для того, аби утримати фронт цієї зими. Ну, наразі йде мова вже, очевидно, про літню воєнну кампанію, коли ці снаряди надійдуть. Ну, і Франція так само дуже активно, збройно співпрацює з Україною. Від міністра оборони Франції прозвучали слова про те, що французи передають нам вже новітні, сучасні дрони «Камікадзе» нового покоління. Вони у Франції лише проходять тести, як повідомив Себастьян Лекорню, міністр оборони Франції, це лише зброя, яку випробовують у Європі, у Франції, зокрема, але Україна буде однією з перших, хто отримає вигоду від таких безпілотників вже у наступні декілька тижнів. Вони будуть передані Україні, і українські військові будуть мати можливість випробувати таке нове покоління дронів і цієї техніки у бою. Тут наші інтереси збігаються, наголосив міністр оборони Франції. Ну що ж, будемо чекати на французькі дрони вже безпосередньо на полі бою і кадри їхніх влучань по російській бронетехніці. Наразі бачимо, як FPV-дрони, артилерія накривають російську бронетехніку, зокрема, у Запорізькій області, в районі Роботиного, де росіяни розвинули неабияку активність, намагаючись застати зненацька українських оборонців, коли усі погляди були звернені на Авдіївку в останні дні, всі лише про Авдіївку і говорили, росіяни раптом вирішили піти в атаку на штурми на іншій ділянці фронту і задіяли для цього доволі таки серйозні сили. Про те, що накопичуються такі російські резерви саме в Запорізькій області і раніше, говорили представники Збройних сил України і речники відповідних напрямків. І йшла мова про десятки тисяч військ, які росіяни зосередили саме на Запорізькому напрямку. Зараз бачимо, що вся ця армада активізувалася, намагалися прорвати українську оборону в районі Роботиного. Невдало намагалися прорвати, треба сказати, українські військові завдали ворогу значних уражень і втрат в ході таких боїв впродовж суботи і неділі. Про ситуацію загалом у регіоні і на фронті в Запорізькій області далі спілкуємося із Сергієм Лишенком, депутатом Запорізької обласної ради. Сергію, вітаємо вас, доброго ранку, слава Україні! Героям слава! Тож, яка зараз у цю хвилину актуальна ситуація в районі Роботиного на інших відрізках фронту? Чи йде мова лише про небезпеку штурмів і атак росіян в районі саме Роботиного, так би мовити, біля Токмака, біля Оріхова? Чи також подібна загроза може виникнути і на інших ділянках фронту у Запорізькій області? А фронт, як ми знаємо, протяжний доволі, і військ там ворог накопичив предостатньо. Ну, найбільш гаряча точка саме Роботино. Ворог намагається з трьох сторін зрізати цей виступ плацдарм, який вдалося здобути захисникам України минулого року. Але ситуація відбувається з таким, як то кажуть, перемінним успіхом. Десь їм вдається вийти на нові позиції, закріпитися. Там одну, начебто одну з висот взяли. Це навіть відмічено на Діпстейті. Більш того, є інформація про те, що вдалося прорватися невеликій групі, там 6 чи 7 осіб, до самого Роботіна, але на околицях села ця група була знищена і ця атака ворога захлебнулася, тобто ситуація досить критична. А крім того, виходячи з того, що ворог активно здійснює артилерійські обстріли, в тому числі на інших напрямках, не виключається, що можливо і в цих напрямках, там з боку умовного Стебногірська, Кам'янського, також буде спроба прориву до міста Запоріжжя. Прямо до міста Запоріжжя. Раніше, власне, Дмитро Лиховій, речник Таврійського напрямку, об'єднаного прес-центру Таврійського напрямку наших сил, говорив про те, що росіяни сконцентрували 50 тисяч приблизно військ взагалі по всій протяжності фронту в Запорізькій області, що це може бути загрозою проривів майбутніх фронту, але говорив про те, що самому Запоріжжю нічого не загрожує, оскільки це значна відстань від фронту і недостатньо
у ворога аж таких військ, аби прямувати на Запоріжжя і планувати собі такі прориви. Ми справді, якщо поглянемо на Роботинський плацдарм на карті Deep State, то побачимо, ну, що певні успіхи у ворога є, зокрема, поблизу Вербового. Тут з'явилися такі зміни по карті. От бачимо якраз ці виступи зі стрілками. Це ті місця, де ворог намагався штурмувати і подекуди просунувся. Але категорично якось кардинально тут ситуація не змінилася. Ну і це була, очевидно, перша така масована спроба росіян прорвати фронт. На вашу думку, наскільки може затягнутися ця битва в районі Роботинського плацдарму? Ну і наскільки реалістичні оці наміри росіян підійти ближче до Запоріжжя? Адже це йде мова про десятки кілометрів, очевидно, також про укріплені лінії оборони українських військ. Ну, я б не був настільки, на жаль, оптимістичним про десятки кілометрів. Насправді ворогу нема потреби там оточувати безпосередньо Запоріжжя найближчим часом. Ну, тобто вони вважають, що було б добре до нього прорватися, але потреби в цьому немає. Якщо ми подивимося на іншу частину карти, умовно кажучи, там, де Степногірськ, то там буде видно, що до Запоріжжя по прямій там не така вже велика відстань, близько 30 кілометрів, і прорив навіть на декілька кілометрів дозволить артилерії вже більш прицільно, скажімо так, задавати шкоди місту Запоріжжя, тому що по дорозі там, звичайно, суттєва відстань, але до Запоріжжя по прямому через річку Дніпро, причому треба звертати увагу на те, що в зв'язку з підривом Каховської ГЕС вода відійшла і в цій частині карта мапа не відповідає дійсності, тому ворог може, в принципі, здійснити певні заходи. Так само, як і є ризик того, що ворог може спробувати атакувати не на Роботіна, а створити такий ударний маневр на Камишеваху, яка також доволі набагато ближче до Запоріжжя, чим той самий Оріхов, обійшовши Оріхов. Це створює відповідну загрозу. Той факт, що ворог розосередив свої сили по всій лінії, каже про те, що, на думку фахівців, що місце майбутнього удару невідоме насправді. І роботи на це може бути, скажімо так, спроба стягнути туди основні сили та засоби для того, щоб вдарити в іншому напрямку. Тому чекаємо розвитку подій, чекаємо тому, що буде відбуватися в подальшому. Наразі захисники успішно справляються з ситуацією і не дають ворогу активно щось вчинити. Не виключаємо дійсно різноманітних сюрпризів від росіян на тих напрямках і ділянках, про які ви згадали. Адже ви кажете про те, що оскільки було підірвано греблю Каховської ГЕС, вода відійшла, і в районі того ж Кам'янського, де раніше точилися жорстокі абсолютно бої, непоступливі з боку української оборони, зараз уже, скажімо так, рельєф і місцевість виглядає зовсім по-іншому. Ми бачимо тут місце впадання у Дніпро річки Янчакрак. Поблизу, власне, цієї річки і точилися бої. Бачимо, що лінія розмежування по ній проходить, власне, по цьому місцю злиття двох річок. Зараз вже наскільки кардинально тут місцевість змінилася, чи дозволяє це, наприклад, росіянам змінювати свої плани і, наприклад, обходити Кам'янське з іншого боку, там, де води вже нема, де водосховище не існує? Це відкрита місцевість, по якій досить важко буде атакувати, умовно кажучи, в лоб, але це дає можливість для певних операційних маневрів, ну і захисники до цього готові. Крім того, треба розуміти, що село Кам'янське – це село, яке знаходиться на двох висотах. Відповідно, Збройні Сили України зайняли одну з цих висот, яка ближче до міста Запоріжжя, і з цієї висоти, в тому числі, відповідно, контролюється, в тому числі, і територія колишнього Каховського водосховища, там, де вона є. Але якщо ворог буде приймати масовану атаку в декількох напрямках, то це може бути проблемою, тому що не факт, що засобів для протидії вистачить і для захисту безпосередньо в зоні Кам'янського, так звані дороги життя, по якій приїжджали автомобілі, там, де вдалося відсунути ворога під час літнього контрнаступу, і безпосередньо з боку водосховища. Справа в тому, що активно збільшилася кількість обстрілів по Степногірську. Це найбільший населений пункт на тій території, який, знову ж таки, знаходиться на наступній панівній висоті і, відповідно, може
буде використане як наступний рубіж оборони, що свідчить про те, що ворог готується до певних дій в цьому напрямку. Степногірськ, надзвичайно близько від фронту розташований, як бачимо. Власне, які дії потрібно вже робити і негайно? Я не кажу, на випередження треба було робити, але, очевидно, ще є можливість укріпити лінію фронту. Ну, і знаємо, що, наприклад, той же міністр оборони наш Рустам Умєров за підсумками Авдіївської битви називав певні вивчені уроки, які треба засвоїти, і не пропускати, так би мовити, от подібні дії, подібну підготовку на інших напрямках. Зокрема, йшлося і про оборонні споруди. Чи ведеться така робота з того, що ми можемо озвучити на запорізькому напрямку, і чи укріплюється фронт, чи відбувається будівництво таких укріплень на другій, третій лінії оборони? Будівництво певне ведеться, але за наявною інформацією військові завжди хочуть, щоб було більше. І чи можливо це більше, це ж вже ситуація не, скажімо так, яка не підлягає загальному розголосу. Але від себе хочу додати, що в місті Запоріжжі в самому цьому питанню, на мій погляд, приділяється недостатньо уваги. А ось через за декілька тижнів буде сесія міської ради і... Є певні залишки коштів з минулого року, але їх планують зарезервувати, наприклад, за дитячим харчуванням, при тому, що діти не ходять до школи, а відповідно харчування не буде використано, а не використати на потреби оборони. А там інші заходи передбачаються, але ці заходи далекі від оборони, що свідчить про відсутність такого пріоритету міста Запоріжжя, як необхідність оборони. При тому, що саме місто, це ж не безпосередньо міська межа, це і територія певна за містом, яка відноситься до міста і може бути і має бути відповідно укріплена, в тому числі за рахунок коштів місцевого бюджету. Але чомусь це не пріоритетні. Ну, часто в нас так буває в головах депутатів різних рівнів, не тільки депутатів, але й чиновників, представників адміністрації, що реальність у їхній голові відрізняється від того, що навколо відбувається. І тут потрібно звертати на це увагу. Ну, власне, ще хотів би запитати у вас про те, що відбувається у прифронтових містечках і селах. Ми згадували Степногірськ, який обстрілюють, той же Оріхів, Комишуваха, яка не так далеко від фронту і там теж прилітає. Чи продовжується там евакуація людей, чи наразі ситуація доволі таки стала, і ті мешканці, які залишаються поблизу фронту, які от вже останніми місяцями то й більше вирішили залишитися і мешкати у своїх рідних місцях, скажімо так, вони поки що не виїжджають? Ті люди, які для себе вже прийняли рішення, що вони будуть жити постійно, незважаючи ні на що, більшість цих людей залишається проживати і в Оріхові, і в Камишевахі, і там в Таврійському та інших селах, чи в тому Степногірську. А ті, хто вирішив, що ризикувати життям не варто, більшість цих людей вже виїхала, в тому числі відповідно і до Запоріжжя або й далі. Сергію, дякую вам за розмову, коментарі. Будемо сподіватися, що власне робота над укріпленнями оборонами активізується у Запорізькій області. Це життєво важливо і необхідно. Ну і власне за те, що прокоментували актуальну ситуацію по фронту. Величезне спасибі. Сергій Лишенко з нами був на зв'язку із Запоріжжя. Ну і бачимо, що ворог активізувався. Там доволі такі потужні штурми. Атаки з боку ворога відбуваються в районі Роботиного, Вербового. Ну і є загроза подібних ударів на інших ділянках фронту. Невідомо наразі, чи те, що відбувається біля Роботиного, це основний напрямок російського удару. Чи сконцентровані там сили будуть задіяні, скажімо так, і на інших відрізках фронту. Кам'янське, шлях на Запоріжжя викликає певні тривоги і питання наразі, зокрема, і в наших співрозмовників безпосередньо із цього регіону. Що ж, про Мюнхенську безпекову конференцію ще декілька слів розкажемо. Пишуть провідні західні видання, найбільш відомі журнали і газети про те, які настрої домінували у Мюнхені впродовж останніх днів, наприкінці минулого тижня, за ті дні, коли там відбувалася безпекова конференція, про що говорили в кулуарах, якими думками ділилися світові лідери, представники різноманітних делегацій. Отож, пише, зокрема, журнал Bloomberg про те, що у Мюнхені домінували песимізм і сумніви щодо ролі США в захисті Європи. Очевидно, такі настрої були зумовлені нещодавніми заявами
Дональда Трампа, який заявив, що Європа сама має платити за свою безпеку і оборону, а хто не дотягує до відповідного рівня, того Америка захищати не буде і допомагати не буде. В Трампа є високі шанси виграти на виборах цього року президентських, отож в Європі не на жарт захвилювалися через заяви відповідного одіозного ексцентричного кандидата, який вже президентом Сполучених Штатів був. За даними Блумберга, на Мюнхенській безпековій конференції представники країн-членів НАТО в приватних кулуарних розмовах між собою обговорювали необхідність підготовки до можливого нападу Росії на одну із країн Європи на тлі таких сумнівів у ролі США в захисті Європи. Чи може Сполучені Штати дійсно вважатися, чи можуть вони вважатися надійним партнером, якщо Трамп стане президентом? Зокрема, та й на тлі вже теперішньої кризи, коли республіканці в Конгресі не голосують за лінію, скажімо так, президентської адміністрації Байдена, це теж уже вказує на те, що щось зламалося, скажімо так, у відносинах трансатлантичних між США і Європою, і ця тріщина може ставати все ширшою і суттєвішою. Тож, в публікації Блумберга під заголовком «Союзники України моделюють світ, в якому США відступають, відходять», журналісти цього журналу зазначають, що члени НАТО тепер говорять у приватних, непублічних розмовах про те, що російський напад дуже ймовірний на одну з країн Європи в найближчі роки. І це вимагає вже негайної відповіді і підготовки, оскільки сумніви щодо ролі США, провідної ролі США, традиційної як захисника Європи, ці сумніви наростають. Отже, ця тривога стосовно Америки впливає на лінію поведінки європейських союзників, і випливає вона з усвідомлення того, що вони перебувають в тому моменті, коли Росія лише нарощує свою агресивну риторику. Доказом цього є, зокрема, нещодавні заяви екс-президента Росії Медведєва. І Росія підбадьорена також своїми успіхами на полі бою. США в цей же час зменшують свою підтримку європейського регіону. Якщо не зменшують в моменті, то принаймні є така проекція в майбутнє, що вона може суттєво зменшитися. А самі європейські країни втрачали час і робили занадто мало для своєї підготовки до ймовірної російської агресії. Ось такий песимізм домінував у розмовах цими вихідними на Мюнхенській безпековій конференції. Ну, можна назвати це не песимізмом, а просто таки нарешті прозрінням європейських лідерів і нормальним практичним ставленням до реальності, коли вони побачили загрозу і нарешті почнуть до неї готуватися. Зрештою, на безпековій конференції в Мюнхені зібралися не лише політичні лідери, представники також і громадського суспільства, і також оборонних підприємств, які безпосередньо будуть залучені у виробництві зброї, боєприпасів і для арсеналів європейських країн, і для допомоги Україні так само. Всі вони висловлювали своє занепокоєння з приводу того моменту, в якому перебувають європейські країни в стані часткової готовності або ж неготовності до російського нападу, ну і з приводу нездатності США надати необхідні мільярди доларів фінансування Україні. Заяви, які лунали в Мюнхені, полягали в тому, що зараз розробляють різноманітні сценарії, як Україну підтримувати в разі того, коли американські політики так і не зберуться з рішенням, а Росія, власне, буде підбадьорена от подібною нерішучістю Сполучених Штатів і буде готуватися до прямого нападу на союзника НАТО, аби перевірити, наскільки далі можна посунути цю червону лінію. Ну і немає гарантій в тому, немає впевненості вже в Європі в тому, що якщо Сполучені Штати не вступляться, то Росія не будуть активніше діяти, то Росія не нападе, наприклад, на країну Балтії чи на Польщу і не спробує, власне, перевірити готовність Вашингтона брати участь безпосередньо у такому конфлікті. Отож, це, власне кажучи, публікація Блумберга про те, які настрої панують. Настрої настроями, але зрештою, власне кажучи, найбільш гарячий фронт активний зараз безпосередньо в Україні виник і не йдеться зараз в даний момент про відкриття нових фронтів з боку Росії, чи то в Балтії, чи то в Польщі. Мова йде про те, аби підтримувати Україну якнайшвидше, і про це пише вже інше видання американське, газета The New York Times присвятила свою публікацію Великої Авдіївці.
Вони написали про те, що після падіння Авдіївки, після відходу українських військ з Авдіївки, попереду наші війська чекають все нові, нові, навіть важчі випробування. І після Авдіївки українським військам знадобиться новий рубіж оборони на дуже непростій місцевості, а Росія в той же час намагається нарощувати свою перевагу і тиснути далі. То, що журналіст, який писав цю статтю про Авдіївку, власне, для американської аудиторії, в «Нью-Йорк Таймс», аудиторії «Нью-Йорк Таймс» пише про те, що після захоплення Авдіївки лінія фронту пересунулася далі на захід. І, власне, у цій місцевості дуже складно буде оборонятися, оскільки це рівнина, це Донецькі степи, степи Донеччини, там немає домінуючих жодних пагорбів, немає більших річок, інших обширних укріплень, на зразок тих, які Україна будувала багато років навколо Авдіївки. Це нібито зрозумілий висновок абсолютний. Цитує також цей же журналіст і експерта Майка Кофмана із фонду Карнегі у Вашингтоні, він експерт якраз із Росії, часто Майк Кофман відвідує фронт і пише свої висновки, публікує свої висновки стосовно того, що відбувається на фронті в Україні, і, власне, покоментує цей експерт ситуацію наступним чином. Він пише, що в українських військ зараз немає добре налагодженої другої лінії, до якої можна було би перейти спокійно в ході, власне, оборонної операції. Зараз дуже багато чого залежить від налагодження таких оборонних споруд на другій лінії і якраз змоги українських військ там укріпитися. Також багато залежить від того, чи зможуть російські війська продовжувати свій натиск, чи їхній імпульс у ході боїв за Авдіївку вже вичерпався, а втрати російських військ доволі таки серйозні і високі, вони в рази більші за українські втрати в ході битви за Авдіївку, так, зокрема, зазначають західні експерти. Ну і зараз багато чого залежить, чи Росія зможе продовжувати в тому ж темпі, оскільки багато було кинуто, скажімо так, у горнило війни вже безпосередньо в ході боїв за Авдіївку. Зараз же російські війська, незважаючи на значні втрати під час штурму Авдіївки, чинять тиск на різні ділянки понад 600-мильної лінії фронту. Так пишуть американці про це. Куди ж Росія намагатиметься далі просунутися, поки невідомо. І виокремлюють якраз автори «Нью-Йорк Таймс» Куп'янський напрямок. У цьому сенсі Часів Яр біля Бахмута, тобто ще один напрямок. І село Роботине у Запорізькій області, про яке ми детально вже говорили сьогодні. Отже, ті три напрямки, вони очевидні і виокремлюють їх, власне, навіть американські журналісти, американські автори з «Нью-Йорк Таймс». І пише про це і наш Генштаб, що Куп'янський напрямок, Бахмутський напрямок, Запорізька область і Роботине – це зараз найбільш такі ризиковані ділянки фронту. Ну і біля Авдіївки тиск ворога може продовжитися. Все залежить від стану того контингенту, який там був сконцентрований. Ну і про важливість оборонних ліній, якраз оборонних споруд і ліній, теж згадував Рустем Умєров, міністр оборони України. Його «Нью-Йорк Таймс» теж не забули процитувати у цьому сенсі. Пишуть про те, що за останні місяці глибокі протитанкові рови з'явилися навколо багатьох східноукраїнських міст і поблизу Авдіївки, і на Донеччині, таких як Покровськ. І, відповідно, якраз серед вивчених уроків в ході битви за Авдіївку Україна засвоїла те, що треба активніше будувати фортифікації та укріплення. Здавалося би, нічого тут надзвичайного немає, цей урок можна було і раніше вивчити, ну, але бачимо, що реальність сама підштовхує і нашу владу і до подібних висновків. Ще наприкінці цієї ефірної години згадаємо про приємну подію. Фільм «20 днів у Маріуполі» режисера Мстислава Чернова переміг у номінації «Найкращий документальний фільм» премії «Бафта», і автори стали лауреатами цієї престижної премії, яку щорічно присуджує британська кіноакадемія, Академія телебачення і кіномистецтва, і ще називають «Бафту» британським аналогом «Оскара». Справді, премія надзвичайно престижна, і часто лауреати цієї премії, також «Золотого глобуса», от вони стають, власне кажучи, основними кандидатами, претендентами на отримання вже «Оскара». Бачимо якраз виступ авторів фільму і режисера Мстислава Чернова, які прокоментували цей свій успіх і, власне,
подякували організаторам премії, членам журі, які обрали український фільм, або український фільм, який спільно із західними партнерами був знятий, продюсований і випущений. Ну і, власне, також згадали про битву за Авдіївку, яка зараз триває, фактично тривала у той день, коли відбувалося нагородження. Згадали про Авдіївку і про ситуацію на фронті, скориставшися з такою перемогою, такою подією, для того, аби привернути увагу до подій на фронті в Україні. Ну, власне, бачимо, що фільм цей успішно крокує кінофестивалями, і різноманітні нагороди збирає на Заході. Віримо також у перемогу фільму «20 днів у Маріуполі», також вже безпосередньо на Оскарі. Найближчим часом, у березні, відбудеться вручення головної кінонагороди у світі. Друзі, на цьому перериваємо наше ранкове мовлення. За кілька хвилин повернемося до студії, до прямого ефіру 24 каналу, а попереду у нас загальнонаціональна хвилина мовчання. Вшановуємо пам'ять усіх наших полеглих героїв на полі бою.